ранку. Сьогодні ми з вами відправимося у віртуальну екскурсію з тижинкою Григорія Сковороди. А хто ж такий Григорій Сковорода? Це письменник, філософ, який любив відпочивати в нашому селищі Бабаї. Діти, ось ми підійшли з вами до стежини Григорія Сковороди. З цього місця і починається наша віртуальна екскурсія. Сам Григорій Сковорода любив часто гуляти Бабаївським лісом. І ось, згідно з переказами, філософ вкотре ходив знайомим йому лісом і вирішив перепочити. Сперше на свою палицю. Вона легко увійшла в ґрунт і на цьому місці почала бити ключем вода. Так і з'явилася Сковородинівська криниця. А ще її називають холодною криницею, тому що в будь-яку пору року, навіть в сильну жару, вода в цій криниці завжди холодна. Діти, біля стежинки Сковороди люди доглядають територію. Подивіться, яка красива клумба. Квіти ще не розквітнули, але дивіться, взійшли, як красиво буде тут, коли вони розквітнуть. Ми продовжуємо екскурсію стежиною Сковороди. Подивіться, будь ласка, яке могутнє дерево росте біля стежини. Йому, мабуть, цьому дереву дуже багато років. Діти, подивіться, яке воно могутнє. Якщо я сама не можу обійняти його. В народі кажуть, якщо обійняти могутнє дерево, то від нього можна набратися сил. Наша екскурсія продовжується. Подивіться, будь ласка, скільки багато квітів вздовж стежини Сковороди насадили люди. Ці квіти вже розквітнули. Це тюльпани різнокольорові. Подивіться, яка навколо краса. Стежинка вся засипана камінчиками, щоб людям було легко ходити стежинкою. Біля стежинки лежать ось такі брьовна, на яких люди можуть відпочити, якщо вони втомилися, бо стежинка дуже довга, якщо неї йти пішки. Діти, біля криниці Сковороди встановили пам'ятну дошку, меморіальну дошку, і на якій зазначено, що джерело є пам'яткою історії та культури. Неподалік від Сковородинівської криниці є Лебедине озеро, на якому живуть не тільки лебеді, а й качки та гуси. Люди доглядають за територією всього цього комплексу. Діти, наша віртуальна екскурсія стежинками Сковороди підійшла до кінця. Але зараз я хочу вас познайомити з іншою криницею, яка теж знаходиться на території нашого ОТГ. Я присіла біля криниці, але спочатку послухайте, будь ласка. З давніх давен українці шанобливо ставилися до річок, озер, джерел, криниць, берегли їх. Бо вода в житті людей, тварин, рослин відіграє велику роль. Безцінним даром природи є прісна вода, що знаходиться в земних глибинах. Одним з таких місць і є криниця. Що ж таке криниця? Що означає це слово криниця? Криниця – це глибоко викопана і захищена цимринами від обвалів яма для здобування води з водоносних шарів. Діти, у криниці є цимрини. Це дерев'яний ось такий сруб, або може він бути ще кам'яним. Є коловорот, за допомогою якого дістають воду, на якому висить ось такий ципок, туди чіпляється відро, і можна дістати воду. І обов'язково є дашок такий, щоб пруд не потрапляв до криниці. Але у нашої криниці зробили ось такий ручний насос
за допомогою якого можна набрати води. Він дуже легко працює. Їм треба покачати, і з труби потече вода в ємність, з якою ви прийшли по воду до криниці. Діти, зверніть увагу, будь ласка, із криниці виведена ось така труба, по якою маленькою тоненькою струєчкою тече водичка. Це зроблено для того, щоб вода не застоювалася в криниці і стікала зайве. І тоді вода в криниці буде дуже і дуже доброю. А зараз, діти, я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Камінь». У лузі під гілястим дубом багато років жила криниця. Туди приходили люди набирати водицю. Перехожі, подорожні, які йшли повз криниці, завжди відпочивали біля неї і набирали воду. Одного разу до дуба прийшов хлопчик. Він любив пустувати, був пустуном. І він подумав, а що буде, якщо я візьму камінь і кину його в криницю? Він підняв камінь, кинув його в криницю. Там дуже булькнуло щось. Хлопчик засміявся і побіг додому. І зовсім забув про свої пустощі. Камінь упав на дно криниці і перекрив джерело, з якого водичка потрапляла до криниці. Криниця засохла. Біля криниці засохло все навколо. Не стало луків, які були. Травичка зів'яла, дуб пропав. Пташка-соловейка полетів до іншого луку, щоб звідти собі там гніздечко. І сумно стало в лузі. Минуло багато років. Цей хлопчик став вже дідусем. І одного разу він захотів прийти сюди на луг, на те саме місце, де колись була криниця. Але коли він прийшов туди, він не побачив ані лугу, ні дубу, ні соловейка, ні криниці. Довкола пісок, і вітер здіймає хмари пилюки. «Де ж воно всі поділося?» – подумав дідусь. Діти, ви послухали оповідання. Скажіть, будь ласка, а чи ви здогадалися, куди ж поділося все? Діти, ви прослухали оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Камінь». Я сподіваюся, ви здогадалися, чому ж не стало ані криниці, ані луку, ані пташок. Так, правильно, дітки, тому що хлопчик кинув туди камінь, і джерело, по якому потрапляла водичка до криниці, забруднилося, і ця водичка пішла до іншого місця. Тож, будь ласка, є приказок дуже багато про криницю, і одна з яких говориться: «Не плюй у криницю, знадобиться води напитися». Тобто не можна ображати, не можна говорити погано, не можна туди нічого кидати. І ще одна: «Не брудни криниці, бо схочеш водиці». І наступна: «До доброї криниці завжди протоптана стежка». Ми з вами йшли тією стежкою, і вона, звичайно, протоптана. Тому що до цієї криниці приходить дуже багато людей відпочити, подивитися, розглянути її і набрати смачної водички. Ось і закінчилась наша віртуальна екскурсія стежинкою Сковороди до криниці. Сьогодні, я сподіваюся, ви багато дізналися, чого діти. І зі своїми батьками забажаєте піти до криниці. До побачення, до скорих зустрічей!